Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – біологія як наука, предмет біології, основні галузі біології та її місце серед інших наук. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на мій канал. Біологію називають провідною наукою 21 століття. Без досягнень біології нині неможливий прогрес аграрних наук, охорони здоров'я і навколишнього середовища. Біологія з грецької мови біос – життя, логос – вчення. Наука, яка вивчає життя в усіх його проявах, та й на всіх рівнях організації живого. Об'єктом вивчення біології є живі організми. Предметом вивчення біології є прояви життя у всій своїй різноманітності. Це хімічні елементи, речовини реакції живого, будова, процеси життєдіяльності і поведінка організму. Виникнення, розвиток та вимирання видів, формування і зміна угрупувань, значення біосфери для планети Земля та багато інших. Мета та завдання сучасної біології спрямовані на здобуття знань, необхідних для розв'язання екологічних, демографічних, економічних, соціальних та інших проблем, пов'язаних із збереженням природи, біорізноманіття, здоров'я та умов існування людини, а також з розвитком різних галузей діяльності людини. Біологічні знання допомагають людині формувати світогляд, бачити навколо себе не лише красу метелика чи квітки, а й розуміти мудрість її призначення чи гармонію функцій будови. Біологічні знання мають величезне і практичне значення для всіх галузей діяльності людини, але найширше їх використовують у сільському господарстві, промисловості, медицині, техніці та охороні природи. Різні розділи біології тісно пов'язані із досягненням природничих – фізика, хімія, географія, астрономія, геологія, точних, математика, логіка, інформатика, кібернетика і суспільних – філософія, історія, наук. Біологію як систему наук можна поділити на такі напрямки. Наукові напрямки з вузькою спеціалізацією. Практичні наукові напрямки. Наукові напрями на межі з точними і природничими науками. Інтеграція із суспільними науками. Отже, наукові напрямки з вузькою спеціалізацією – це ботаніка – наука про рослини, зоологія – наука про тварини. Бактеріологія – наука про бактерії, мікологія – наука про гриби, вірусологія – наука про віруси, антропологія – дисципліни, присвячені вивченню людини, морфологія – вивчає зовнішню будову та форму організмів, анатомія – вивчає внутрішню будову та форму організмів. Фізіологія – наука про функції живих організмів та їх частин. Молекулярна біологія – дисципліни, які вивчає молекулярний рівень організації життя. Цитологія – наука про клітини. Гістологія – наука про тканини. Біологія розвитку – наука, яка вивчає закономірності індивідуального розвитку. Генетика – наука про спадковість і мінливість. Екологія – наука, яка вивчає спосіб життя організмів та їх взаємодію з навколишнім середовищем.
Еволюційне вчення – розділ біології, присвячений дослідженню закономірностей історичного розвитку живого. Систематика – наука, основним завданням якої є класифікація живих істот. Палеонтологія – наука, яка досліджує рештки викопних організмів. Практичні наукові напрямки. Агроекологія, біотехнологія, біомедицина, космічна біологія. Наукові напрями на межі з точними і природничими науками. Біохімія, біофізика, біометрія, біоніка. Інтеграція із суспільними науками. Соціобіологія, зоопсихологія, біоетика. Ще біологічні науки можна уявити у вигляді дерева. Коренем дерева буде анатомія, екологія, фізіологія, біохімія і молекулярна біологія, цитологія та генетика. Кроною ж дерева буде зоологія, бактеріологія, ботаніка, мікологія та вірусологія. Поміркуйте, чому це так. А тепер натисніть відео на паузу та розгляньте таблицю «Основні галузі біології». Поміркуйте, коли вони виникли і з чим це пов'язано. Біологічні дослідження потрібні для збереження здоров'я людини, а також лікування та профілактики захворювань свійських тварин. Забезпечення людини продовольством. Збереження та поліпшення навколишнього природного середовища і раціонального використання природних ресурсів. Домашнє завдання – опрацювати параграф 1, поміркувати над запитанням, які винаходи людства сприяли розвитку біології. Дякую, що дивилися мій канал. До побачення!